Всім вам привіт через зеркало навпроти. Хай. Сусіди буйні? Ще будуть питати? Ні? Ці вже возраст той пройшов, що були буйні. Так, а ну признавайтеся, я дивлюся, ми в якому гляжі, може у вас ще автомат Калашникова є? Ні, нема. Я поняв, чого у вас ці сусіди не буйні. Ні, дружні, поки молоді були, так, ну як, ну не, бою не було. Весілля було. Зрозуміло. Коротше, п'янки, гулянки, все як завжди, так? Ну як у людей. Зрозуміло. Да. Шановні яготинці, ще раз акцентую вам увагу, і не тільки яготинцям, а моїм глядачам, що я офісом переїхав. Юридична адреса тут, провулок Вокзальний 1, але так як фасад офіса виходить у мене до вулиці Вокзальної, то ось у сусіда адреса Вокзальна 18. От тут і в мене також написано, я людям кажу, що у мене фактична адреса Вокзальна 18. Вон мої знайомі. Не хочуть бахати. Вулиця Вокзальна. Сідаю в автомобіль і їду я в район, який називається районний будинок культури. А коротко називаємо ще його РБК. Там зараз я вам покажу квартирку трьохкімнатну в 9-поверховому будинку. Пожалуйста. Ну що ж, поїхали. Поїхали, поїхали, дивіться. Сьогодні у нас на огляді ось такий хвайненький, цікавенький будиночок. Зараз ми його все покажемо, вам розкажемо. Шановні глядачі, ну що ж, приїхав в центр міста. Показую вам будиночок, якому сьогодні буде оглядатися квартира трьохкімнатна. І ще хочу акцентувати увагу, що скоро в цьому будинку ще одна буде квартира на продажі. Але всьому свій час. Давайте сьогодні оглянемо одну квартиру, а потім будемо вже показувати всі інші. Тут навпроти будинку є трошки місце для парковок, є люди, де пороставляли свої гаражі. Вроді всім місць для машин вистачає. Будинок на 2 під'їзди, газифікований, обладнано ліфтами. Так, шановні глядачі, ну що, до мене підійшов Іван Григорович, на камеру я його показувати не буду. Григорович, доброго дня. Добрий день. Поможете мені розповісти за квартиру? Так. Так, а ну скажіть, ви пам'ятаєте, якого року у нас будівництво будинок? Ну, квартиру отримав я в 89-му році, в кінці року, десь. 89-й, кінець року. Так. Да. Ну, а будувався ж він, я не знаю. Так, а каналізація тут, по-моєму, пластикові труби? Так. Да. Ні, чугунні труби, а тоді вже все. Замінили? Так. Да. І зараз замінені пластик вже? Так. Да. Водопостачання метал? Так. Да. Електроживлення заходить одна фаза? Так. Да. І у вас автономний настінний двохконтурний котел. Так, точно. Хочу показати, вже мені показали, що квартира ось на третьому поверсі. Із балкона оцей кусочок даху буде видно, магазину. Ну, а ми зараз піднімемося, все подивимося. Ходімо, Григорович. Домофона немає, пікалка, так? Ну, це ж так, були одразу замки там поміняли. Ви ліфтом чи пішком? Я пішком хожу. Я теж пішком хочу. Бо ліфт. Він працює все время, ну. Я ним скільки тут прожив, так почти не раз. Ну, там було, там мебель возили, та всяко чого. Угу. А так, пішки все. Ви вперед йдіть. Та чого, відкривайте. Григорович, ми робожі в вашому дому? Так, точно. Добре. Та заходьте, не розуміло. Та як це не розуміло? Ох ти, красота, чистота, два порядок. Роки. Це у нас роздільне планування, всі кімнати ізольовані. Да. Квартира у вас двохстороння. З лівої сторони, давайте покажемо людям, у нас велика кімната. Повністю зроблено ремонт. Підлога, ламінат. Так. З утеплювачем? Ну так.
Чи просто підкладка? Ні, підкладка і все, по стяжці. По стяжці, так. Да. Стіни просто поштукатурені? Так, да, так. Да. Не гіпсокартон? Ні. Дах, а, криша гіпсокартон, потолок? Да, то там отож цей кусок. Ліхтарики, і дивлюся, поставили ви тут блок живлення. Ну, да. Тож воно для світу, що воно там. Вхід, двері міжкімнатні дерев'яні, дивлюсь. Освітлення у вас зроблено на, ну, воно ага, на вертілочках. Все так файненько, окей. І вікно, я дивлюся, у вас поміняно. Так. Да. Вікно і двері. Так, Григорий, ще, ну, подержіть, пожалуйста. Система опалення замінена, нові радіатори встановлені. На лоджії двохкамерний склопакет. Виходимо на лоджію, у нас вид відкривається на стадіон і на парк. Ну, все, коли позеленіє, то стадіон уже видно не буде. На лоджії, над лоджією зроблено козирьок, щоб не закапувало. Це просто те, що було встановлено, чи це ви щось вже придумали? Це ми робили, ну, поначалу, щоб отримали, ага, самоділка. Поняв. На лоджії підлога, звичайний лінолеум старенький. Там дерево під низом. А, під низом дерево. І обкладено тут плиткою. Але плитка надійно тримається, ніде взагалі не бачу, щоб відставала. Ще тут на лоджії можна косметику легенько підробити, і буде все супер. Так, гарна кімнатка, спасибо, що потримали. А це колони по боках, це декор? Чи там, може, якісь комунікації проходять? Нема нічого. Нема нічого. Ага. Комунікації всі вирізані. А, труба була, уже ж, ну, центрального, да, опалення нема. Повирізали все. Коротше, все тільки в комнаті. Поняв. Общого нема. Поняв. Вхідні двері в нас же ж двойні, виходить. У нас коридорчик. Тут у коридорчику ще є одна прихожка, де можна поставити свої речі. Там навіть велосипед у ванні стоїть. Ну. Молодець. Обшив дерев'яною вагонкою і потолок підшив пластиком. Помагали робити? Ні. Понятно. Що помагали, що він сам. Що хочеться показати? Що ось тут ми ходимо по ковроліну при вході, але тут підлога плитка, так? Ну, да, така як оце. От з кухні, що це все йде. Ага, тобто, ну, тут теплої підлоги ж немає. Ні, нема. Ага, зрозумів. І відразу, скажімо так, здаючи заднім ходом, тут побачив, що ще є встроєний шкаф-купе. Якось освітлення би включити. Ага, включили освітлення. А ну, всі роздвигаються? Усі? Ага, побачив. О, так там ще й бухлішко стоїть. Це хорошо. Бухлішко з цієї сторони. А, не показуйте, хай покортить. Так, за підлогу розказали. Це в санвузол вхід. Вони дерев'яні чи двері ці? А, ну. А, це бумажні, це звичайні такі пустотілі. По правій стороні у нас ванна кімната, є витяжка, рукомийник встановлений, просиліконено, все файненько, зеркало. Ага, пральна машинка у вас стоїть на кухні, да. І полотенцесушник. Зразу хочу відмітити, що в цьому будинку у всіх квартирах при вході в санвузол є сходинка. І другу квартиру, яку я буду показувати, якщо не помиляюсь, квартира 2 ми теж буде продаватися. Четверту, так, у тій квартирі. Там дурдом, звісно, ну. Та там вони почти не жили таке. Ні, переїхали, зразу жили, а тоді жінка як померла. Так, да, зараз він уїхав. Зараз він. Та він тут, баба жила, угу, в рознос. Як піде було, так? Санвузол. Дивлюсь, ви переробляли, трошечки обшили стіни гіпсокартоном. От тут тільки, це не пшити. Ага. Тут зробили пазуху. Поняв, це там висить водяний фільтр, лічильник на воду. Так, так, так. Ага. І вся водяна, всі труби, всі металопласт міняли. Все замінено. Да. Тобто сантехніку ми можемо вважати, як поміняна. Да, і електрика. І електрику міняли все. Ага, так. Ну, давайте глянемо на кухню. До речі, я в квартирі був декілька днів назад, і я відразу звернув увагу, що тут тиск. Довгий час котлом ніхто не користувався, але як стояло півтори атмосфери, так і стоїть, навіть не пошатнулася стрілочка. По правій стороні ось місце під кухню, все обкладено плиткою, витяжка над плитою є, верніше, можна під'єднати витяжку. Спральна машинка встановлена. Зразу акцентую увагу, котел і обігріває, і дає гарячу воду. В літній період він просто переходить і працює в режимі, як газова колонка, звичайно. Вікно в кухні помінене, двохкамерне. Батареї також, опалення повністю все замінено. І отак в уголку стоїть холодильник.
Ох, яка картинка симпатична. Ну що, Григорович, далі показуємо? Ну так, да, що ж. Так, да, у нас залишилося ще людям... Світло виключати тут? Так, да, там виключайте. В прихожій такий цікавий потолок зроблений ромбиком. А ну давайте ще освітлення включимо. Так, да, робить, робить. Майже як зоряне небо. Ніби в якомусь космічному кораблі. Красота. Ще одна у нас кімната. А, так як квартира двостороння, то тут лоджія і балкон? Чи дві лоджії? Дві лоджії. Дві лоджії. Наскільки я пам'ятаю, ви мені казали, що цю мебель дитячу будете забирати. Ну, як приїде, як скаже, добро дасть, тоді будемо забирати. Буде команда, так і поступимо. Якщо нічого не дасть, добра, ніхто нічого не бере. Зрозумів. Значить, вказівка від самого старшого головнокомандуючого, да? Що... Продаємо квартиру, а мебель під задомовленістю, так, Григорович? Ну, так. Все прийнято. В кімнаті також батарея поміняна, двохкамерний вікно, двохкамерний склопакет. А, до речі, забув сказати, що поруч із будинком ми бачимо дитячий садок. І до третьої школи пішки, скільки тут йти десь орієнтовно? Так, скільки 10 хвилин. 10 хвилин ходьби пішком. Добре. І ще в нас є третя кімната. До речі, ще раз акцентую увагу, що у міжкімнатні всі двері встановлені дерев'яні, а двері вхідні подвійні. Тут же ж є вхідні двері, і там ще прихожка. А у санвузлі двері самі такі звичайні, як бумажняні назвати, чи ДВП, чи... Як? Ну, я не знаю, як вони. Як ви сказали, государство? Ну, так, купляли. Це ж самоділка, заказували. Ну, так, видно, що то ручна робота. І ще одна кімната. Кімнатка... Це саме найменше. По плану я буду показувати площу кімнат. У цій кімнаті ремонт повністю недороблений, але стіни рівні кругом. Там он, то все нормально, просто лежали рукою на дереві. Так, просто. Тут якась квіточка рисувалася, щось непонятно. Там теж на стіні якесь п'ятно дивне. Так, що можу сказати? А, до речі, тут господар проводку міняв. Просто в цій кімнаті проводка не захована у стелю. І в цій кімнаті не поміняний вікно з дверима. Ще старого образця. Лоджія. Лоджія доволі немаленька. Як я казав, уже з вулиці видно стелю магазину. Видно парковку, де стоять автомобілі. Тут зазвичай сушилось більйо. Стірка висіла. Ну, да. А у вас, до речі, гаража немає? Тут нема. Понятно. На ДРСУ. Ну, ДРСУ то далеко, зазвичай ми ще збалакаємо про те, що біля квартири є. Ну, біля дома. Я тут прожив, скільки, в мене москвич перевів. Так, він у мене разів 4 всього ночував під домом, а то все. В гаражі стояв. А зараз... Григорович, ви молодець. Знаєте що? Привет. То, що не в кожного дому є такий ремонт, зроблений своїми руками. Як могли це зробити. І такий крутявий фотообой. Ну що, зроблю ще людям фотосесію. І кому цікаво, хай потім приїжджають, вживу дивляться квартиру. Хай. Я думаю, на відео ми все розповіли. Так, точно. Хай. Сусіди буйні? Ще будуть питати? Ні, вже... Возраст той пройшов, що були буйні. Так, а ну признавайтеся, я дивлюся, ми в якому гляжі, може у вас ще автомат Калашникова є? Ні, нема. Я поняв, чого у вас всі сусіди не буйні. Ні, друзі, поки молоді були, так, ну як, ну не, бою не було. Весілля було. Зрозуміло. Коротше, п'янки, гулянки, все як завжди, так? Ну як у людей. Зрозуміло. Так, ну що ж, Григорич, дякую, що ви мені допомогли розповісти про квартиру. Всім, кому цікаво, дзвоніть, приїжджайте на огляд квартири. Ціна на квартиру буде вказана, як завжди, на сайті компанії, на сайті OLX, на сайті Домрія. Всі оголошення про продаж квартири будуть дублюватися. Всім вам привіт через зеркало навпроти. Скоро ще вам покажу квартиру, яка буде продаватися також в цьому будинку. Сусід же зверху був не буйний. О, до речі, а може хто захоче собі двохповерхову квартиру? Ну да. Так, хай беруть тут прямо драбину і полізли. Да. Ну добро, роблю фотосесію.